Друзі, вітаю! Російська пропаганда каже, що цьому танку у світі аналогів нет. Той самий Т-90М «Прорив» – найкращий танк Російської Федерації, який зараз рекламується, піариться усіма російськими каналами. Т-90 «Прорив» – лучший танк в мірі. От зараз можна сказати, що Т-90 «Прорив» – лучший танк в мірі. Ну, а насправді, друзі, що ми бачимо? Нема аналогів героїзму та відвазі українських воїнів, які ось цей саме Т-90М «Прорив» вартістю понад 4 мільйони доларів захопили у важких боях у селі Роботіне Запорізької області. Путін кинув свої найкращі війська для того, щоб втримати український наступ на півдні. Були кинуті новітні зразки бойової техніки. Цей танк був підбитий, його командир був знищений українськими воїнами, і тепер ця машина йде на ремонт і буде воювати, бити російських окупантів у лавах Збройних сил України, а саме в окремому штурмовому батальйоні «Скала», який цей танк захопив і відвіз на ремонт. І зараз з вами ми побачимо розпаковку російського «Прориву». Аналогів нет, і тепер ви побачите це своїми очима. Только на позицию выходят, все, там некому ничего делать. Дальше, точнее, Т-90 «Прорыв» – лучший танк в мире. Цей танк був захвачений. Насправді, щоб до нього було дійти, це було проведена дуже велика робота. Взято його було в самому Роботіно. По танку пропрацьовувалось те, щоб його не підпустити ворога, тому що ворог його не знищував. Він хотів його забрати. І потім ми зрозуміли, що його дуже тяжко забрати, тому що коли ми прийшли з танкістами, з нашими, то після того вони почали по ньому трошки працювати. Трошки там підпалили гуслю, ну то таке там, то не столь страшно. Але вони нам не давали потім підійти. Потім ми відпрацьовували їх, далі відганяли і вже на такому, на ризикуючих моментах, але це з сапьорами 88-го полка, вони десь тут підписувались, розмінували там дорогу до нього, там, та зайшли, витягли його. Він вироблений був у 20-му році, документація, яка була в ЗІПах, упаковка, йшла в 22-му року, тобто його ставили у 22-му року, роком випускали на то, куди він приїхав. Значить, перше, що ми бачимо, да, ну, це на ньому стандарти спорядження, система захисту накидка для зменшення помітності танку в інфрачервоному спектрі. Гармата тут модернізована, російська. Так, 125 мм. Значить, тут товщина броні башти заявлена до 950 мм. Він має протидіяти найпотужнішим протитанковим боєприпасам країн НАТО. Далеко не все цей танк тримає. Покажемо, куди можна його підбивати. Відкриємо таємниці деякі. Зараз буде видно, на практиці, куди прилетіло по цьому танку, якому аналогів нет. Тут мені один з командирів розказав, к сожалению, там танкіст погиб, но попав, танк попав Т-90 «Прорыв», попав на фугас. Ну, просто, видимо, подлетел там, ну, человек просто получил ранение, будучи там, не от боевого снаряда, а просто ударился там сильно. Все. Танк в рабочем состоянии остался. Путін думає, що прорив можна тільки підірвати на фугасі, а українські воїни показали, як знищувати Т-90М протитанковою ракетою. Значить, ось ми бачимо, дивіться, датчики, да, система штора, да, це в них оптико-електронна стоїть, яка має помічати роботу
систем лазерного випромінювання. Бачимо, як увійшла зараз кумулятивна струя. Ракета, дивіться, прям увійшла між двома плитами динамічного захисту «Релікт». Точне ураження поміж плитами цього захисту. Да, і от це війшла така, видно, сліди від ураження. І зайшло прямо сюди у башту. І башту прямо на місце командира. В принципі, там невеличкий отвір, але цей отвір призвів до знищення командира російського танку. І два інших члени екіпажа втекли. Просто ювелірний постріл. Ідеальний просто, війшло чітко. Да, ну всі інші ушкодження, вони були дрібні. Очевидно, зараз там, що був вибух, якась вибухова хвиля вдарила. Скоріше за все, це не ракета, а оцей... Оце перший прильот FPV-дрона вразив кондиціонер на танку, знищив його. У 2020-2022 роках, за російськими даними, виготовлено 140 танків Т-90М «Прорив», які Росія називає абсолютно невразливими. Але за даними порталу Oryx, який узагальнює відеоматеріали ураження бойової техніки, українські воїни на вересень 2023 року знищили та захопили вже 40 танків Т-90М «Прорив». Цього танка нова башта. Він побудований на базі танку Т-72, але башта тут нова. Зараз ми подивимось, вона дійсно збільшеного розміру. Тобто це не просто модернізація. Це повністю новий модуль, бойовий модуль, нова башта. Тут також важливою відмінністю танка є більша кількість приладів спостереження для того, щоб покращити ситуаційну обізнаність. Кругова 360. Да. Датчик вітру, який визначає швидкість вітру для системи управління вогнем. Тут цікава відмінність, що тут на цьому приладі ще додатково змонтовані камери. Одна камера повністю ціла, одна камера розбита, але ось такі ще додаткові прилади спостереження, які забезпечують огляд на 360 градусів. На танк «Прорив» встановлений приціл навідника ПНМ-Т російського виробництва. Це російська заміна білоруського приціла навідника «Сосна-У». Тут трохи пошкоджено скло, але матриця ціла і приціл можна відновити. Так, оці прилади ми бачимо теж спостереження, все це справне повністю. Тут встановлено на танк, значить, бачите, оці модулі. Це модулі динамічного захисту «Релікт». Це теж покращення порівнянні з Т-72, тобто збільшена броня башти нової, великої, і поставлені ще додаткові модулі динамічного захисту. Тобто тут, да, більш якісний комплекс. Тепер давайте подивимось відмінність самої башти. Піднімемось, давайте подивимось, вона стала набагато більша. От, якщо, да, от тут зроблена... Це для снарядів, для боєкомплекту запасного. Да. Тобто, отут, да, в цьому забашеному відсіку, який збільшує розміри прорива, в цьому забашеному відсіку в них знаходяться тут снаряди. Які тільки можна достати вручну. Да, вони вручну дістаються, але отут лежать снаряди. Ну, зараз тут просто якісь... Тут у них лежали зимні речі. Так, да, просто що цікаво, тут за штатом мають бути снаряди, але екіпаж перевозив тут особисті речі. Тобто вони боєкомплекту додатковий не носили, тут використовувався цей великий броньований відсік. Бардачок. Так, да, це бардачок броньований. Це таке. Росіяни зробили броньований бардачок. Ці танки мали оснащувати системою активного захисту.
Планувала система «Арена», вона також рекламувалась активно, тобто система, яка відстрілює підлітаючі гранати, реактивні, може збивати. Але все це, як ми бачимо, тут не працює, не встановлений ні система активного захисту «Арена», ні система «Афганіт», яку рекламували росіяни, фактично вони йдуть у бій. Ось так. І посилення захисту тут відбувається завдяки тому, що збільшений розмір бронезахисту, товщина збільшена і сама башня збільшена, башта збільшена. Тут знаходиться кулемет. Кулемет теж зняли бійці батальйону «Скала». І цей кулемет буде відремонтований. Тут було ушкодження, ми бачимо, таке ж тут був чимось приліт цього модуля. Тут БК знаходиться, кулемет керований, їм може керувати командир. А ось це найдорожча система прориву. До 20% вартості танку – це ось цей панорамний приціл командира. Називається «Соколіний глаз». Як бачимо, цей приціл повністю справний і він буде працювати. Зручний, стабілізований, денний та тепловізійний канали, далекомір і, звичайно, це крок вперед в порівнянні з Т-72Б3 та Т-80БВМ, де росіяни ставили застарілий приціл командира ТКН-3. Отже, друзі, зараз подивимось, що ж там всередині російського прориву. Саме тут, на такому самому місці, свого часу сидів Путін, який запустив цю програму виробництва. Ну, по-перше, для того, щоб показати, чи кращий цей танк у світі, ми покажемо, як виглядає отвір у броні танку, який знищив цього командира. Отже, командир сидів тут, вів управління боєм в цей момент. Ми бачили ззовні, от сюди влучила протитанкова керована ракета або, можливо, гранатомет. І от пробив струмінь, кумулятивний струмінь пробив башту. Тут на цьому місці знаходиться командир. Його просто розірвало цим вибухом. Окремо відлетіла рука, інші частини тіла. Отже, оцей витвір – це такий підбой, а от тут видно броню. Ось це влучання. Вторинні уламки, треба відмітити, що пробой в цілому спорався. Вторинні уламки пошкодили екрани приладів, але, в принципі, проводка вціліла. Проводка танка вціліла. Є трохи копоті, тому що на цьому місці знаходилися знищений вибухом. Тут знаходився прилад, апарат заряджання. Тобто тут був знаходився, його знищило. Потім трошки, ми бачимо, загорілась зовні. Це кліматична установка. Тепер щодо самого робочого місця. Ну, перше хочу сказати про зручність. Командир має посилену, набагато збільшені можливості щодо ситуаційної обізнаності. Це дійсно теж для російського, радянського танкобудівництва, це новий фактор. Хочу нагадати, що Т-90М «Прорив» – це фактично новий танк, тобто взята стара база, але повністю нова башта. Башта нова, і вона великих розмірів, вона значно покращує усі бойові характеристики танку. В нього є кліматична установка. Ця кліматична установка важлива не тільки тому, що тобі не треба там одягати шубу взимку або роздягатись до трусів влітку, а ти можеш нормально знаходитись в нормальних умовах, працювати тривалий час. Ну і по-друге, прилади. В танку велика кількість електронних приладів, дуже велика, і ці прилади теж потребують певного мікроклімату, оптимального температурного режиму і режиму вологості. Тому кліматична установка в сучасному танку must have. Раніше в радянських танках, в російських танках штатної кліматичної установки не було. Управління і
ведення вогню в танку Т-90М «Прорив». Значить, ось у нас два екрани основні, в які дивиться командир танку Т-90М «Прорив». Це система управління вогнем «Каліна» в першу чергу. Ось цей екран, це якраз приціл денний тепловізійний. І це навігаційна система. Російська корпорація «Созвездія» розробила систему управління тактичної ланки, яка встановлюється на танк Т-90М «Прорив». І, тобто у командира, давайте так оцінимо, да, у нього, ось тут основний у нього екран – це електронний приціл. І тут у нього він одночасно веде спостереження за маршрутом, що він діє, сюди виводить додаткова інформація, він має зв'язуватись з іншими танками, координувати свої дії. Достатньо зручно. От у нас пульт загрузки, є навіть навігація. Зараз ми поїдемо на огневий рубеж і поработаємо. Все, огонь! З цього приладу, да, тут він може сам вести вогонь. Да, ми бачимо захват, цільовказатель, пуск. Командир може вести вогонь як незалежно зі своєї кулеметної установки. Вона там поруч в одному модулі з панорамним прицілом. Так і може вести вогонь з гармати. Да, тут треба відмітити, що в танку Т-90М реалізована функція, що як командир, так і навідник можуть перемикати на себе управління вогнем, і командир може теж влучати, стріляти, бити по цілях. Система управління вогнем дозволяє стріляти як керованими снарядами, вони наводяться по лазерному променю. По вогневій мощі ввели додаткові снаряди, готовыми убойными элементами дистанционного подрыва. Тоже очень хорошо, допустим, по пехоте, которая в окопах находится, очень хорошо знаешь дистанцию, устанавливаешь, и он не в земле взрывается, а над ними, и очень хорошо поражает противника. Російський танкіст з Вагнера сказав, що він застосовує програмовані снаряди. Тут ми таких снарядів не знайшли, але за російськими джерелами вони розробили уламково-фугасний снаряд ОФ-82, який дійсно має програмований підрив. Ну, ми поки що такі снаряди не бачили. За задумом росіян, тут має бути система управління тактичної ланки «Созвездія», да. Але фактично вона не працює, тому що російська армія досі немає єдиної системи зв'язку. Є відоме відео. Найманці приватної військової компанії «Вагнер» захопили десь, віджали у російської регулярної армії один прорив. Застосовували його активно під Бахмутом. Так ось видно, що там командир танку «Прорив», вагнерівець, він з танку вилазить і постійно говорить по звичайній цифровій радіостанції. Скоріше за все, це американська «Моторола». Ось. Чому це робиться? Тому що тут знаходиться система зв'язку Р-168 «Акведук». Вона не інтегрована з усіма наземними силами російської армії, тобто немає єдиної системи зв'язку. І система управління тактичного звена «Созвездія», вона не працює в жодній російській бригаді. Тому цей екран використовується як навігаційна система, але зв'язок і система управління – це на даний момент велике відставання російської оборонної промисловості. І це якраз вони в цьому плані дотягнутись до таких сучасних танків, як «Леопард-2 А6», які вже почали постачатись в Україну, да, вони не можуть. Функції тактичного управління Росія ще не реалізувала. І цей танк дійсно конкурує з танками НАТО, програє найсучаснішим зразкам, але таких танків не так багато. Як відомо, у російських і радянських танків завжди був такий ефект відкидання башти. Тобто
пряме влучання протитанкового боєприпасу, ракети, снаряду дуже часто призводить до того, що ці танки миттєво вибухають, башта відлітає, екіпаж гине на місці. Я знімав відео і на цій війні, коли російські Т-72Б3 йшли в атаку, ну і були підбиті з гранатометів українськими воїнами, майже миттєво відбулись детонації боєкомплекту, а екіпажі були знищені. Башта російського танку, тут зетка, всі номери, яка відлетіла, відірвана вогнем українських воїнів. І отак лежить у полях України. Так ось, що зроблено тут в Т-90М прорив? Снаряди, які в Т-72 були по всьому бойовому відділенню, зараз їх тут по бортах нема. Всі снаряди всередині бойового відділення зосереджені внизу. Тобто це найменш вразлива частина. Найменш вразлива частина танку у разі влучання. І саме там зосереджені снаряди. 22 снаряди знаходяться в такій каруселі. Це барабан заряджання і автомат заряджання, який подає ці снаряди знизу, ось сюди, в гармату. Таким чином, що ми бачимо? В чому відмінність, наприклад, прорива від танків «Леопард-2» або танків «Абрамс», танків «Челленджер»? Ось тут, на цьому місці, замість автомата заряджання, в танках НАТО знаходиться заряджаючий. Тобто ще один, четвертий член екіпажу. Цей член екіпажу, він бере снаряди не з бойового відділення. В бойовому відділенні танків НАТО снарядів нема. Заряджаючий відкриває броньову заслонку, і в задній частині башти, в броньованому відсіку, знаходяться усі боєприпаси. Він дістає звідти потрібний тип снаряду, заряджає, танк веде вогонь. Тобто і сам заряджаючий четвертий член екіпажу, і броньова заслонка відділена, вони всі виконують функцію підвищення безпеки танкового екіпажу. Тобто НАТО відділяє снаряди від людей. В російському Т-90М прорив цього не зроблено. Тут все ж таки і люди, і снаряди в одному місці. Звичайно, це говорить про що? Що живучість від ураження все ж таки в Т-90М прорив нижча в цьому плані, ніж в танках НАТО. Основний елемент місця навідника – це також система управління вогнем «Калина». Ось сам електронний приціл на цей екран, він трохи луснув, але зображення тут з'являється, екран треба замінити. Ось тут виводиться так само, як у командира танка, той самий екран, він може прицілюватись і вести вогонь через цей приціл. Включаємо систему управління вогнем. Включаємо тепловізор. Цель наблюдаєш? Заряджай. Нова відмінність, чого раніше не було ні в радянських, ні в російських танках. Фактично управління вогнем відбувається стрільбою через оцей зручний джойстик. От ми бачимо джойстик, дві кнопки, це постріл, кулемет, гармата. Ліва кнопка кулемет, права кнопка гармата. Далі, ось приціл, приціл з візіром. Раніше на російських танках ставилось на Т-72Б3, на Т-80 БВМ, на сучасних російських танках ставились білоруські приціли «Сосна-У». А це вже у них імпортозаміщення, приціл ПНМТ російського виробництва. Приціл не має охолоджувальної матриці, тобто можливості спостереження тут обмежені як по часу, так і якість роботи цього приладу, особливо там, коли є посилена вологість, випарення у повітрі, да, ну, звичайно, вона буде нижча.
Тому майбутнє, звичайно, за прицілами з охолоджуваною матрицею росіяни, поки що ми бачимо на техніку таке, не розробили. А в Україні, до речі, такий приціл компанія Archer розробила. У навідника теж значно покращена ситуаційна обізнаність. Дуже важливо, що і командир, і навідник бачать одне і те саме, можуть бачити однакову обстановку, передавати, обмінюватись інформацією. Так, ну, тут у нього кондиціонер теж є, своя кліматична установка, все дуже зручно. Задекларовано, що це гармата російська, що в танк прорив ставиться новітня гармата 2А46М5. Не знаю, що модернізовано в ній, але на цій гарматі написано 2А46М, без всяких додаткових цифр, і клеймо 1992 рік. Тобто це говорить про що? Про те, що це гармата ще з мобілізаційного резерву, вироблена при Радянському Союзі, лежала на збереженні і зараз використовується в новітніх танках. Тобто вона не має збільшеної зарядної камори, вона не може використовувати нові збільшені за довжиною бронебійні підкаліберні снаряди. До цієї гармати йде автомат заряджання АЗ, такий же, як був і на Т-72, старий автомат заряджання, в нього нові подовжені, більш довгі снаряди підкаліберні, типу вакуум-1, вони не зайдуть, і збільшити потужність боєприпаса в старій гарматі теж не вдасться. Місце механіка-водія танку Т-90М «Прорив», бачимо. В принципі, тут все те саме, вон коробка передач, все те саме, як на Т-72, на Т-90А перших модифікацій. Ніяких відмінностей немає. Єдина відмінність є, це оцей екран, який покращує ситуаційну обізнаність механіка водія. Мабуть, вперше дійсно в радянських російських танках механік водій отримує обстановку від командира і від навідника може отримувати інформацію. Це дуже важливо, це, звичайно, набагато покращує його обізнаність і орієнтацію на місцевості, орієнтацію при прийнятті рішень. Але, друзі, абсолютно тут поганий огляд. От тільки ця щілина вузька, це те, що бачить, дивіться, це те, що бачить механік-водій танка. Тому росіяни завжди на цьому танку, російський механік-водій повинен знов-таки виглядати, дивитись, тому що інакше він нічого не буде бачити, йому треба огляд. За рахунок оцього броньованого бардачка, за рахунок збільшеної броньованої башти, ось тут противник намагався підпалити силову установку, двигун танку, але це не вийшло. Танк не загорівся, двигун тут цілий. Ось тут знаходиться допоміжна силова установка, саме вона живить велику кількість електроприладів. Це теж вперше в історії радянського, російського танкобудівництва, коли є штатна, передбачена в конструкції, допоміжна силова установка. Раніше такої установки не було, і, наприклад, модернізацію всіх цих Т-64, Т-72 завжди дуже обмежує те, що недостатня потужність електромережі. Тепер росіяни це намагалися уникнути. Велика кількість електроприладів живиться від генератора. Це дозволяє танку Т-90М «Прорив» працювати з засідки, тривалий час діяти автономно, економити ресурс двигуна і не вмикати основну установку для того, щоб працювали прилади спостереження. І таким чином це дуже сильно зменшує помітність танку, він може в засідці тривалий час знаходитись, не прогріваючи основний двигун, тобто ти його і не почуєш. Ну, така відмінність, така концепція, звичайно, реалізована давно вже, така конструкція
реалізована в західних танках. Там у всіх є в леопардах допоміжна установка, і в Абрамсах, в челенджерах. Ну от тепер росіяни повторили це і у себе. Тепер коротко узагальнимо переваги Т-90М «Прорив» перед старими танками радянського та російського виробництва. Перше – електронна система управління вогнем, яка сама обчислює параметри стрільби. Два – незалежних тепловізійних приціла у навідника і у командира. Наявність панорамного приціла командира з широким кутом огляду. Посилений захист в усіх проекціях. Більш потужний двигун модернізований. І наявність нових снарядів. Цей танк має стару модернізовану ходову базу, старий модернізований двигун і стару модернізовану гармату. Але він має абсолютно нову башту, новий сучасний бойовий модуль, нову сучасну прицільну та навігаційну системи. І це його велика перевага над старими танками. Тепер порівняємо Т-90М «Прорив», в чому він все ж таки поступається сучасним танкам виробництва НАТО, які почали поступати на озброєння Збройних сил України. У «Леопарда 2А6» сучасна гармата, вона забезпечує більшу точність на великих відстанях вогню, вона має більш ефективні програмовані уламкові снаряди, має сучасні підкаліберні снаряди, які можуть пробивати броню великої товщини. «Леопард 2А6» має більш потужний, сучасний новий двигун. Конструктивний захист «Леопард 2А6», «Челленджер 2», «Абрамс М1» має більшу товщину у лобовій проекції. І живучість танків НАТО, звичайно, набагато вища за рахунок кращого захисту бойового відділення. На «Леопарді» встановлений так званий охолоджений тепловізійний приціл, який має більшу роздільну здатність, кращі можливості по роботі при вологості, випареннях. І таким чином «Леопард 2А6» у бою з Т-90М на великих відстанях має більшу ефективність. Дякуємо 47-й, 25-му, 25-й бригаді батальйону ССО. І за евакуацію дякуємо доброму полковнику з таким позивним і його команді, де дійсно думають, що підбитий танк це можна так легко взяти. Іноді це можна і не дійти. Скільки вже одиниць російської бронетехніки захопив і взяв на озброєння штурмовий батальйон «Скала» під час російського вторгнення? На Ізюмському напрямку передали 17 одиниць з нашого сектора зачистки, танки підбиті, але які стали швидко в стрій, передали одній бригаді, з якою ми працювали, славно, звісно, 93-й там частину. 80-ку Т-80 залишили в себе, працюємо нею. Ну і це вже якби так 19-та одиниця буде, саме така інтересна. І підбитих такі, що взагалі там було взято під охорону, теж там машин до 20, які на запчастини, там на ремонти. І БМП-троєчка. 19 одиниць бронетехніки захопив під час повномасштабного вторгнення батальйон «Скала» справної, яка допомагає тепер українським воїнам бити російських окупантів. 19 одиниць, один батальйон. Дякую, друже. Дякую за цю бойову роботу, за евакуацію, ремонт танку і дякую вам за ті бойові досягнення, які ви зробили. Дякую, разом, батальйон «Скала». Разом до перемоги. Слава Україні, друже. Героям слава! Героям слава!